Політична система держави потребує тотальної і радикальної реформи. Нова українська конституція, яка повинна збалансувати відносини в трикутнику: президент, уряд та Верховна Рада України, повинна бути широко обговорена і прийнята парламентом країни. Нова політична система передбачає баланс влади, відповідальність кожної гілки влади і право народу насправді керувати своєю країною. Окрім цього, Політичні партії це не клуби за особистими інтересами у формі закритих акціонерних товариств, а ідеологічно спрямовані політичні рухи, що несуть відповідальність за кожного, делегованого чи то до складу Кабінету міністрів України, чи до органів місцевого самоврядування, фінансування політичних партій виключно на прозорій основі. Це також потребує нової виборчої системи в країні, справедливість в Україні, яка потребує докорінної зміни судової системи. Прийняття змін до Конституції одночасно з прийняттям нового закону про статус суддів та судоустрій, що передбачає звільнення всіх корумпованих суддів та обрання нових незалежних і професійних суддів, які будуть захищати честь, права і свободи громадян України. Реальна а не показова боротьба з корупцією через ефективну роботу всіх новостворених антикорупційних органів, зменшення бюрократичного апарату. Підвищення заробітних плат для державних службовців та звітування всіма чиновниками про свої статки, доходи і витрати і контроль за цим, продовження процесу децентралізації, передача фінансового ресурсу на місця разом з відповідальністю органів місцевої влади перед своїми громадянами.